Система оповіщення зараз знаходиться в такому ж важкому стані, як і всі ми. Вона не була готова до таких подій. Це стара наша система, яка була розрахована абсолютно на інший масштаб міста. І ніхто не готувався до війни, хоча війна в нас в країні йде вже 8 років. Ми щойно тільки провели перемовини про якусь таку адекватну систему оповіщення і готові були замовити проєкт на її виготовлення. Мали 25 числа їхати дивитися, як працює така система оповіщення. І розробники нас запевняли, що вона буде справді для нашої громади ідеальною, тому що вона нова, сучасна, покривати буде всю територію громади. На жаль, зараз ми маємо виходити з того, що в нас є. Якщо казати від першого разу, коли ми її запустили, це було 2 дні тому, звичайно, ми не можемо зараз її тестувати. Наші хлопці, вони роблять неможливе. Вони зібрали майже всі ресурси, вони її удосконалюють, вони роблять її більш потужною, вони розставляють гучномовці на інших локаціях, де ми збираємо інформацію, де люди казали, що нічого не чути. Але протестувати саме на тому сигналі, який має поступати, ми не можемо. Тому сьогодні протягом дня, я думаю, перед тим, як ми це будемо робити, ми попередимо людей через соціальні мережі, через телебачення, ми будемо запускати якісь музикальні твори, спокійні, щоб люди не лякалися. Тобто ви маєте розуміти, що це буде перевірка нашої системи оповіщення, яку ми майже години намагаємося удосконалити. Знаходяться якісь нові ресурси, десь згадуємо, де що ще можна залучити до цієї системи. Тому періодично ми цю музику будемо включати. Ви не лякайтеся, це просто перевірка. І все ж таки ми маємо розуміти, що зимою, коли в нас майже, я думаю, 80% квартир міста мають склопакети, деякі і нового покоління, і трьохкамерні, то звичайно, що система розрахована в першу чергу на людей, які знаходяться на вулиці. А в квартирах, коли ви знаходитеся, і коли ви щось хоча б десь почули трошки, що десь лунає якийсь сигнал, ваше завдання – вімкнути Южненське телебачення. Це для вас найголовніше джерело інформації сьогодні, тому що ви там і почуєте, і побачите те, що треба робити. Щоб не відбувалося, перше джерело інформації – це Южненське телебачення. Потім вже дивіться соціальні мережі, щось таке інше. І, до речі, хочу сказати, що від сьогодні запрацює інформаційний такий портал, який буде надавати найсвіжішу, найголовнішу офіційну інформацію. І він буде надходити саме з штабу Южненської міської територіальної громади. Щоб цю інформацію вже могли всі наші блогери, адміністратори різних ресурсів, щоб в себе розміщували, але це буде абсолютно достовірна інформація звідси, з штабу. Тому от алгоритм має бути такий. Ми не можемо цю систему зробити от зараз в цих умовах досконалою, щоб вона задовільнила всі потреби. Ми намагатимемося зробити її такою, щоб цей сигнал, якщо ви почули десь, хоча б слабенький, ваше завдання – увімкнути Южненське телебачення. Потім подивитися в соціальних мережах. Якщо, наприклад, у вас, я не знаю, телевізора немає, або там підключено щось не те. Але, я думаю, сьогодні в наших умовах налаштувати Южненське телебачення, щоб воно у вас було на кнопці номер 1, це ваше найголовніше завдання. І тоді ви будете хоча б інформовані. Що ви вже будете робити, коли ви почуєте цей сигнал тривоги, чи будете ви спускатися до себе
в найпростіше укриття, яке найближче до вас. Чи ви залишитеся вдома, але відійдете від вікон і будете десь знаходитися в більш такому спокійному приміщенні. Сьогодні цієї інформації теж дуже багато в соціальних мережах, в різних джерелах, що мають люди робити, коли починається тривога, а їм нема куди, або люди там є літнього віку, яким складно спускатися. Ви і в хаті можете знайти такі безпекові островки, які ви для себе маєте облаштувати, навіть у багатоповерхівках. Але все ж таки є сьогодні у нас достатня кількість таких приміщень. Да, вони не передбачають того, що там люди можуть знаходитися цілодобово. Да, вони не пристосовані, але люди добрі. Сьогодні, коли в нас йде війна, я думаю, що кожен будинок, ви знаєте, голови ОСББ – це сьогодні просто очі, руки, глаза, голови – це ваші захисники на місцях. Вони роблять стільки всього, що просто це неймовірні зусилля для того, щоб захистити своїх мешканців. Ідіть, будь ласка, їм на допомогу. Питайте, що треба зробити. Я думаю, що і лавки, і стільчики, і якісь столи, щоб облаштувати ваші, це ж для вашого будинку, для ваших людей. І ви знаєте, хто не спускається, хто спускається, то будь ласка, це все в ваших руках. Сьогодні ніхто вам на допомогу не прийде. Закінчиться війна, будемо робити щось інше. Зараз живемо в тих умовах, які в нас склалися. Де якісь такі просто от кричущі нагальні проблеми, звичайно, ми всі збираємося, йдемо допомагати. Але сьогодні все ж таки пам'ятайте, що життя кожного з вас залежить і від нас в цілому, і від кожного з вас. Не чекайте, що хтось особисто прийде саме до вас по допомогу. Ви питайте у людей, чим допомогти, тому що сьогодні нас захищають хлопці, вони стоять на всіх наших, не можу я вам цього сказати, але місто сьогодні захищене. Є люди всередині, є зовні, але їм потрібна допомога. Цим займається велика кількість людей сьогодні в місті, але і треба займатися вашими місцями, де ви перебуваєте під час повітряної тривоги. От там ідіть і облаштовуйте для себе те, що потрібно. І ще одне важливе завдання. От голови ОСББ відпрацювали абсолютно, закрили всі зараз прольоти, які виходять на лісничні клітки. Позакривали, щоб це світло не маякувало, тому що ми все одно зовнішнє освітлення вимкнули, але ми світимося як гірлянда, гарненька така, у всіх під'їздах горить світло, це дуже гарно, але не в цей час. Але деякі голови ОСББ, от у нас є два будинки, це просто якісь, знаєте, я не хочу називати, як це зараз називається у військовий час, не треба говорити, а я так не думаю. От моє це лічне мнення. Є команди, які нам дають військові. Ми маємо просто їх відпрацьовувати і відпрацьовувати ще й наперед. Тому от є два будинки, у яких є проблеми, ми з ними проводимо роботу, але якщо голови не можуть з цим справитися, люди, сьогодні ви вправі абсолютно цих голів попросити, якщо їй в силу якихось своїх внутрішніх уподобань, може вони, знаєте, приготувалися до чогось іншого, хай інші люди займуть їхнє місце. Хай займаються ті люди, які сьогодні готові допомагати своїм людям і не висловлювати свою власну думку, що я думаю, що це не так. Ні, все, що вам кажуть сьогодні, треба робити і не обговорювати, тому що в нас війна. Скажіть, будь ласка, Сичавка і Біляри, як там з оповіщенням? В нас в Сичавці, вчора ми поставили одне джерело інформації, сьогодні ще один знайшли можливість посилити там трошки розвернули ми тут у нас і посилили в місті, так як ми вище знаходимося Сичавки, то до того джерела буде ще інформація на цю сторону для людей, які живуть тут на набережній, в них буде чути. А в Білярах взагалі ситуація класна. І я вам хочу сказати, що просто вона була не задіяна, тому що це різні, там неважливо. Їх це ще так не стосувалося. І вони розуміти мають, що все ж таки повітряна тривога, вона не по громаді включається. Вона включається там, де це зараз актуально.
Одеський припортовий завод працює по своїй схемі. В Нових Білярах є система оповіщення, вона буде вмикатися тоді, коли справді буде небезпека. Тому нехай люди не хвилюються. А в принципі, біляри в нас в самому вигідному положенні, тому що в них та система працює, вона в них є. Жителі Мізу чи мають таку систему? Мають. Вчора теж ми вперше там запустили, сьогодні посилюємо, в них теж буде, тому що ми подивилися, де не чути сигнал, сьогодні трошки міняємо там локацію. Ну, я ж кажу, що не можна зараз це таким чином відпрацьовувати, да? Тому ми просимо всіх, от коли хотілося б, звісно, щоб взагалі вони вже ніяк не включалися і не звучали, але ми живемо в таких умовах, розуміємо, що гостра фаза, вона ще не минула, а може ще й не наступила для нашого регіону, тому ми чекати можемо всього, чого завгодно і в будь-яку хвилину. Тому, звичайно, я дуже вдячна всім людям, які пишуть мені особисто, які додаються мені в контакти і сповіщають якусь інформацію, які, от правда, не довіряють фейковим новинам і хочуть перевірити. В тому числі хочу звернутися. От просто от дві в нас такі новини були, які можна розцінювати як диверсію. От просто від мешканців нашого міста, які, я вважаю, в цей час, коли людям не можна давати таку інформацію, не можна їх підбурювати, тому що люди сьогодні всі просто на грані нервових зривів. Не можна такого зараз робити. Перше, це коли мешканка нашого міста абсолютно давала як достовірну інформацію, що на Южницькій міській раді нема прапору. І друга інформація, коли люди написали, самі там не були, але написали про те, що людей не пускали в Олімп. Оце, розумієте, це просто, от ці люди, їх сьогодні в цей час треба розцінювати як диверсантів, як люди, які всередині нашої громади працюють не на користь, а на зло. Тому дуже прошу всіх мешканців Южного, по-перше, не слухайте цих людей. От є офіційне джерело інформації, ми всі 24 години на роботі, абсолютно. Якщо ми спимо там декілька годин, ми все одно бачимо потім ваше повідомлення, і ви бачите, що всі відповідають. Кому б ви не писали, всі сьогодні вам відповідають. І якщо вам потрібна інформація, шукайте її тільки там, де люди знають її на 100%, а не ті, які щось собі думають, що воно, наверное, так должно було би бути. От просто слухайте тих, хто її знає.